Pinterest – ліміти для пінів, дошок та фоловінгу. Вітаю вас, друзі, з вами Проходівська Світлана. Перевіряємо на сьогоднішню дату викладення відео, які є ліміти на Pinterest і для чого. А ліміт – 2000 дошок для вашого аккаунта. А ліміт – 200 тисяч пінів для вашого аккаунта. Ви можете зафоловити 50 тисяч юзерів. Ви можете продовжувати фоловити 50 тисяч, більше, ніж 50 тисяч людей, якщо вони зафоловили вас перед цим. Але ви не можете фоловити більше, ніж 50 тисяч людей. Якщо ці люди чи нові люди будуть фоловити вас, то вони мають на це право. Тобто підписників у вас може бути набагато більше, аніж 50 тисяч, а ви можете підписатися до 50 тисяч інших юзерів на Pinterest. Дивимося з вами далі, все. Тобто лімітів більше немає. Лімітів для пінів, для кількості пінів на добу офіційно на Pinterest у службі підтримки, у службі допомоги на даний момент, на сьогодні немає. Тобто, якщо ви плануєте розміщувати кількість пінів на день, то ви маєте придержуватися цієї кількості на свій розсуд. Але, якщо ви подивитесь і проаналізуєте, скільки інші блогери, скільки інші компанії, які роблять автоматичний постинг пінів на Pinterest, вони рекомендують, кожна компанія по-різному, від 10 до 50 пінів. Але, коли ви розпочинаєте, і ви тільки-тільки починаєте стартувати зі своїм аккаунтом, або у вас було затишше, то проекспериментуйте. Спочатку додавайте за добу 3-5 пінів, потім 5-10. Якщо немає автоматичного блокування, ви можете збільшувати, щоб розміщувати щоробочої години по одному піну, потім по декілька пінів щоробочої години. І так у вас буде зростання. Якщо вас автоматично заблокують, якщо у вас будуть якісь проблеми з вашим аккаунтом, ви завжди можете на Pinterest написати в службу підтримки і заявити, що ви не порушили на даному етапі нічого. Ліміту для пінів насамперед немає на сьогодні. Ми це з вами зараз бачимо. Нічого нового не додалося з приводу лімітів для пінів. І з'ясувати, а яка кількість пінів для вас на даному етапі розвитку для вашого аккаунта. Друзі, якщо вам потрібна допомога, завітайте до мого Etsy-магазину. Є книги про Pinterest українською, є книги про Pinterest російською. І в допомогу, якщо вам немає коли шукати, 465 Pinterest групових дошок української та російської в допомогу вам для продавців на Etsy. Якщо вам цікаво про Pinterest, це загалом книга підходить і для майстрів, і для бізнесу, як просуватись та працювати на Pinterest на цій платформі. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Якщо є запитання, задавайте під цим відео. Бажаю вам успіху та удачі в просуванні ваших товарів за кордон. Слава Україні!